Про стильні рішення в дизайні інтер'єру власної оселі говоримо сьогодні у Ранку Лайв. Як, окрім красивої картинки, в себе вдома зробити зручно, комфортно, затишно, сьогодні говоримо разом із Юлією Рогожиною, власницею студії архітектури і дизайну «Домом Груп». Доброго вам ранку. Розпочнемо з того, за яких обставин ви зацікавились, вирішили остаточно, що хочете у своєму житті займатися саме ось дизайном. Як і всіх, напевно, людей у своїй професії, все ж таки мене повела доля. Просто щасливим випадком сталося те, що я потрапила на кафедру будівництва та архітектури у Національний університет водного господарства і природокористування в місті Рівне. Насправді ніколи не думала бути інженером-будівельником, але ось така доля в мене, напевно, і все ж таки після декількох спроб перенести свої документи в інші університети, мене кожен раз переконували, що це найкраща професія в світі. І ось я можу цьому переконуватися кожного дня в себе на роботі. Які були перші кроки вже професійні? Так, стартували все з навчання, а вже от про свідомі кроки у професії? Ну, дуже важко було після університету знайти роботу по спеціальності, тому що у 2008 році була світова криза, перестали замовляти так активно проекти на будівництво, і дуже важко було мені дійсно знайти таку роботу відповідно. І я потрапила на таку компанію, її, в принципі, в Луцьку дуже добре знають, це проєктний інститут «Волиня Агропроект». Я там пропрацювала рік, намагалася навчитися всьому, що можна було навчитися у тих спеціалістів, з якими працювала. Дуже цікаво мені було з ними працювати, вони мене дуже багато чому навчили. Потім я ще потрапила в Київ на роботу і все ж таки бачила, що є такі моменти, які хочеться виправляти в роботі. І хочеться все ж таки по-своєму керувати компанією, по-своєму вирішувати деякі питання процесуальні, і я думаю, все ж таки, що варто відкривати свою компанію, можливо, маленькими кроками, можливо, потрошечки, кожен день, що я буду робити для своєї компанії. І так от я загорілася цією думкою, я так дуже натхненно працювала, навіть, здається, ніхто ж не заставляє працювати в приватному підприємстві, правильно? А я ночами працювала, придумувала якісь там такі от, то спочатку сайт сама розробляла, потім наповнювала його, писала статті. Ну і потрошечки от все-таки намагалася працювати в професії, щоб саме мій бренд став пізнаваним. Якщо говорити про ваш бренд, вже про роботу у вашому бренді, чи пам'ятаєте своє перше замовлення? Що це було, як довго над ним працювали? І чи от зараз, якщо оцінювати через призму всього досвіду, ви б щось змінили? Чи подобається вам те, що ви зробили самісінького початку? Не можна так виділити конкретно найпершого проєкту, тому що якось так одночасно було декілька проєктів. Над деякими проєктами я працювала на тендерних пропозиціях, працювала з знайомими по дизайну інтер'єру, працювала з знайомими по проєктуванню. Тобто якось такого чітко конкретно першого не було. Тобто не було так, подзвонив клієнт і каже: «Добрий день, я до вас прийду, замовлю у вас проєкт». А якось так вийшло, що от вони паралельно рухалися і ну, таким основним, який можна відмітити, це був перший проєкт по дизайну інтер'єру в Києві мого знайомого, який теж працює в суміжній галузі, от, і ми з ним пересікалися по роботі. От, дуже вдячна йому за ту можливість все ж таки підключитися до його дизайну інтер'єру. Дуже складні задачі ми дійсно вирішували в цьому дизайні, оскільки в тому проєкті були дуже такі складні сходи, тому що двохрівнева квартира, дуже маленька квартира, в два поверхи 70 квадратів, тобто це дуже мало. І дуже круте рішення було, що ми робили консольне ліжко, тобто яке повністю, здається, ніби як отак летить в повітрі. І з такими підсвітками дуже цікаві рішення. Дуже гарно дійсно реалізувався проєкт. Ми не їздили на авторський нагляд, тому що це додаткові затрати, які мали би лягти на плечі замовника. І ми вирішили, що він власними силами, за нашими підсказками, може реалізувати самостійно. Якщо говорити не про комерційне якесь приміщення, так, а про свою оселю, дім чи це квартира, особисто для вас, що є найважливішим в дизайні інтер'єру?
Я все ж таки клієнтів схиляю до того, що найважливішим є функціональність. Тобто, в першу чергу варто звертати увагу не на тренд, не на супермодні тенденції, а на практичність. Тому що, як показує практика, через 20 років після цих євроремонтів ми розуміємо, що ці гіпсокартонні конструкції – це too much. Тобто, для чого вони були зроблені, не зрозуміло. Більше того, зустрічали в квартирі гіпсокартонну конструкцію, ну, зверталися вже за редизайном. Гіпсокартонна конструкція, яка просто, ну, такий прямокутник на стіні. Він малесенький, і він просто виступає зі стіни. Він не несе ніякого функціоналу, тому що він навіть не полиця, туди нічого не можна поставити. Просто пилізборник, як кажуть нас. Я так дивлюся, з цієї сторони стіни ніби так вирізаний цей прямокутник, тобто втоплене таке місце, ніби як цей прямокутник вирвався зі цієї стіни і приліпився до цієї стіни. І я думаю, ну як, ну для чого, ну хто ж таке придумав, ну це ж так, ну це так непрактично, ну навіть не знаю, і смішно, і непрактично, і вже власники дивляться на це все теж, їм смішно, що вони на таке погодилися. Але глобально, от в першу чергу люди рухаються за якимись трендами, а все ж таки треба звертати увагу на цю практичність, на функціонал. І можу сказати, що ми стараємося все-таки в дизайні ну, не так в тенденції вдаватися, ну дійсно, що тенденції є там різного характеру, але все ж таки от, звертати увагу на те, що клієнт повинен користуватися цим щодня і йому має бути зручно. Ми бачимо красиву картинку, ми обираємо ось цю красиву картинку з просторів інтернету. Пінтерест у нас досить популярно використовується. Що передує цій картинці? Тут є декілька етапів. В своїй роботі ми з клієнтом вже так попрактикували, і нам так зручно, клієнтам теж так зручно. Ми все ж таки в першу чергу погоджуємо планування. Тобто, першочергово ми після обмірів квартири даємо пропозицію, як саме розташувати меблі в квартирі, як буде зручно, можливо, розділити простір, чи навпаки його не ділити. Можливо, додаткові конструкції змурувати, змайструвати, наприклад, стіночку, чи там якусь таку більш з меблів конструкцію зробити для розподілу площі. І в подальшому, тоді, коли вже ці плани повністю обговорені, погоджені, ми рухаємося до того, щоб зробити оцю картинку красиво. Програми для виконання візуалізації, вони є непрості, тобто обробка однієї картинки займає порядка 4 годин, це на нормальному комп'ютері. Тобто перед тим дизайнер мусить виставити світло правильно, зробити правильний ракурс, щоб дійсно те, що хоче дизайнер показати на цій картинці, як фотографія, знаєте, просто тільки фотографію клац і все. А тут треба, щоб ще комп'ютер обробив цю фотографію, кажу, одна картинка – це порядка 4 годин, а на одну кімнату ми даємо не менше 3 візуалізацій, і це достатньо таки довга робота. Зазвичай є такі картинки в інтернеті, всі з цього сміються, що дизайнери оце ночами рендерять ці картинки, тобто встаєш серед ночі, йдеш, переключаєш ті ракурси і так далі. Буває таке, що програма не справляється, тобто дуже багато таких технічних деталей в самій програмі, що вона не може обробити це все, і воно там рендериться цілу ніч, і зранку встаєш, а воно вилетіло, і все спочатку. Да, то таке горе дизайнерів. Не все так просто. Не все так просто. Дійсно, дуже складна програма. Ну, намагаємося зараз шукати такі чуть-чуть простіші програми, але я думаю, що це якби тренд такий світовий, просто треба потужнішу техніку щороку це її обновлювати і так далі. От, так картинка ж. Картинку ми все-таки робимо по прикладах. Тобто намагаємося все-таки від замовника отримати максимум вихідних даних, тобто що йому подобається. Тому що навіть якщо ми показуємо картинки, які ми вже виконували, і показуємо їх як приклади, ну, замовнику щось подобається, але він якось так не налаштований на ту хвилю. А тоді, коли вже замовник знайшов ці картинки, вони якось психологічно от йому підходять. От вони якось, як психотип його зразу характеризують. Своє так, так. І оце от притягування, воно найбільше показове для дизайнера і найкраще, коли це в нас називаються такі, як картинки-приклади або референси. Тобто ми збираємо ці референси, опрацьовуємо і намагаємося вже в цьому стилі працювати. Тому що навіть коли замовник каже, я хочу лофт,
не факт, що він знає, що таке лофт. Можливо, він щось таке чув, десь щось подібне бачив, але не факт, що він знає дійсно, що таке цей стиль конкретно. І от намагаємося все-таки ці приклади зібрати, максимально працювати. А от власне, чи завжди люди, клієнти знають, чого вони хочуть? От і чи бувало таке, що відмовляли категорично від того, щоб робити щось от подібне, що собі там людина задумала чи побачила десь? Ну, звісно, намагаємося відмовити від тих речей, які не будуть практичні в інтер'єрі, або технічно неможливо виконати, або дуже складно технічно виконати. Я знаю точно, що по новобудовах існує така проблема, коли шукають найдешевшого дизайнера, шукають найдешевших робочих, і в результаті демонтовують потрібні конструкції, несучі стіни і так далі. Навіть знаю, що в Києві була така проблема, що несучу колону в монолітному каркасі вирізали і таки виносять її з будинку, там просто в шок всіх був, і дуже серйозно, дуже мусили серйозно працювати конструктори, які розробляли проєкт будинку для того, щоб відновити цю несучу здатність тих всіх конструкцій, які лишилися. Тобто суттєво ми намагаємося відмовити від таких рішень. Бувало таке, що дуже важко з клієнтом було працювати через саме таке. Тобто клієнти навіть агресивно ставляться. Тобто ви не можете так зробити? Я кажу, так не можна робити. Тобто ви не можете зробити? Я кажу, ні, так в принципі не можна робити. Так неправильно робити. І тому подібне. Але все ж таки, я думаю, що такі клієнти знайдуть свого дизайнера, який їм все дозволить. І це трошечки навіть небезпечно, але ж що ж ми можемо в цьому випадку зробити? Я ж не будівельна інспекція. Ну так. Особисто мені здається, що важливу роль відіграє й те, що потрібно правильно прорахувати свій бюджет, від чого ти можеш відштовхуватись, де і що треба додати. І от мене цікавить, на чому точно не можна економити? От щоб людина не сама вирішувала, що я от там десь там щось, там відмовлюсь, там більше додам. От на чому точно ні? Бачите, якось є така проблема в час ремонту, що тоді, коли працює дизайнер, можна наперед все передбачити, можна прорахувати всі матеріали, можна побачити вже кінцеву візуалізацію, тобто зрозуміти плюс-мінус, як воно буде. І в такому випадку дуже просто. Тобто клієнт може купити меблі наперед, тобто якщо в нього є запас коштів, або, можливо, якісь там роботи непослідовно так виконувати, як дійсно це правильно виконувати. Але якщо клієнт робить ремонт сам, то в такому випадку краще так не робити, тому що буває наперед в нього вже по одному світло стоїть, він приходить, купляє шафу або стола, або якусь, ну там, наприклад, як в дитячих кімнатах, купляють абсолютно інакшого типу меблі, готові, ставлять їх, а вони просто не підходять ні по розетках, ні по освітленню, не підходять, не поміщаються в ті площі, в які потрібно вміститися. І в результаті дуже серйозні проблеми з саме функціоналом цього простору. Тобто, в першу чергу, що ми радимо, тобто робити все послідовно. І навіть якщо виконувати ремонт своїми силами, дизайн своїми силами, то все ж таки дотримуватися якоїсь послідовності. Послідовність ця, ну, не є такою якоюсь складною, це, в принципі, і раціональна послідовність, і це найпростіше – це просто почитати в інтернеті, як правильно це пишуть. Тобто це здається, якщо можна почитати, як доглядати за волоссям, то чому не можна почитати, як правильно робити ремонт? Це всього там стаття буде на, не знаю, може на одну сторіночку. Ми ще обов'язково з вами поговоримо про тренди, що зараз популярно, модно і дійсно практично робити в себе вдома. Але перед тим я пропоную нашим глядачам показати кілька прикладів робіт саме вашої студії. Thank you.
особисто мене, як завжди, ну, мабуть, те, що цікавить, на те й звертаєш увагу, це дизайн власної оселі, квартири. Я за мінімалізм, але у нас у всіх вподобання різні. Якщо говорити про тренди, от що зараз в топі? Яке оздоблення? Напевно, епідемія і ковід нас навчили все-таки приділяти увагу власному дому. І ми звернули увагу, що все-таки хочеться, щоб наш будинок був максимально просторим, тобто, щоб там було дійсно багато повітря. І все ж таки хочеться свіжого повітря, чистого. А це в основному напрямок еко-стиль. Угу. Сучасний мінімалістичний екостиль, тобто пастельні такі відтінки, спокійні, врівноважені, без оцих яскравих акцентів. Це є трендом 2021, думаю, навіть 2022 все ж таки він буде збережений. Також наша студія вже останнім часом все більше займається дизайном інтер'єра у сучасному класичному стилі. Якось так склалися обставини, що були такі замовники, ми попробували, дуже сподобалося працювати в цьому напрямку. Дуже такі незвичайні інтер'єри, і вони дійсно неповторні. В кожному приміщенні, завдяки тому, що різне планування, різна висота, різна конфігурація приміщень, ну дуже класні інтер'єри саме в цьому стилі виходять. І от ми все-таки зберігаємо тенденцію все-таки більше в цьому стилі працювати. А якщо говорити про матеріали, які будуть і практичними, так, і вигідно будуть поєднуватися, що б тут порадили? Порадили би все-таки натуральні, дійсно ті матеріали, які вони за походженням таку текстуру мають. Тобто, якщо це камінь, то він має текстуру каменя. Якщо це скло, то в нього текстура скла. Угу. Тобто, максимально той матеріал повинен відповідати тому принту, який він буде мати. Це в першу чергу. Це буде завжди дорого, практично і довговічно. Плюс такі матеріали дійсно більш довговічні в плані, вони не так зношуються, вони не так пошкоджуються. І, ну і от я би все-таки радила отакі інтер'єри, саме такі декори використовувати. Те, що стосується такого, що найчастіше зараз використовуємо, то це в нас камінь в інтер'єрі. Угу. І навіть якщо це не справжній камінь, то це вже буде така плитка з текстурою каменя, тобто великі панелі, але вони дійсно дуже дорогі. І дійсно виконується на основі натурального каменю. Хочу ще від вас почути про щось незвичне, можливо, що от упродовж останнього часу доводилося вдома виконувати. Що я серед своїх знайомих чула і бачила, це от в будинку у вітальні стіна одна повністю з каменю. От таке в них цікаве рішення. Для мене це було щось нове, але кажуть, ні, тренди є ось такі. А з вашого досвіду? Теж були в нас такі замовлення, коли ми робили повністю одну стіну з каменя, з моху. З різними такими текстурами, там цегляна, поєднання з камінами. Ну, дійсно, от кожен проєкт, чесно кажучи, він якийсь такий унікальний. В кожному проєкті є якісь свої фішки. Я навіть, напевно, буду сидіти до вечора, вам перечисляти в тих проєктах ті фішки, але от чітко знаю, що в нас проєкти дійсно от унікальні. Ми не намагаємося когось повторювати, когось копіювати, а все ж таки хочеться створити щось нове, те, що ще ні в кого не було. І мені дуже, знаєте, дивно, коли клієнти кажуть, щоб ми не виставляли наші картинки, ну саме їхні по інтер'єру в інтернеті, в інстаграмі. Я думаю, ну насправді я розумію, що вони переживають, що хтось таке буде намагатися повторювати. Так. Але ж це все дуже індивідуально. Навіть в іншій конфігурації приміщення це все буде по-іншому виглядати, в інших матеріалах. Більше ми не даємо посилання саме на виробників, на матеріали. Інша площа. Інша так. площа, це зовсім все по-іншому буде. Ну, але все ж таки ми на такі побажання клієнта мусимо зважати. Розкажіть більше про свою студію, про послуги, які ви пропонуєте, і чи можливий варіант от дизайну під ключ від А до Я? Ми займаємося не тільки дизайном інтер'єру, ми займаємося ще ландшафтним дизайном і займаємося ще
дуже потужно, насправді це основна діяльність нашої компанії, це проєктування. Проєктування – це і приватні будинки, і такі дуже малесенькі від 30 квадратів, до дуже великих, до 500, 600, 700, 800 квадратів приватні будинки. А також останнім часом дуже багато житлових комплексів запроєктували, і вони зараз будуються. Найближчим часом вже буде чим похвалитися, ну, вже є чим, в принципі, вже і похвалитися, але найближчим часом буде значно більше. Це поблизу Луцька, в Луцьку, в Волинській області і так далі. Також ми займаємося проектами саме державними, тобто школи, садочки, реконструкція спортивних закладів і так далі. Тобто теж дуже багато в нас таких замовлень. І на прикладах, до речі, був садочок з нуля розроблений, це в Київській області робили для житлового комплексу, такий приватний садочок, він там такий досить кольоровий, я думаю, вже всі глядачі звернули на нього увагу. І також робили візуалізацію, тому що це обов'язкова вимога для об'єктів «Велике будівництво». Вони, коли подаються на конкурс, їм обов'язково має бути візуалізація. Не всі проєктувальники в Луцьку пропонують таку послугу, ми пропонуємо, і до нас дуже часто звертаються, коли якраз період подачі цих заявок на велике будівництво був, а це був вересень-жовтень, хлопці в нас працювали не тільки днями, а ще й ночами, і не тільки в робочі дні, а ще й в вихідні. Тобто дійсно завантажені були роботи, бо дуже короткі терміни і дуже багато було об'єктів. Яка наразі у вас команда? Наразі у нас команда складається з тих людей, які працюють на офісі, і з тих, які надають суміжні послуги. Тобто те, що не постійно використовується у всіх проєктах, тобто, наприклад, якісь там енергетичні сертифікати, розробка розділів пожежної сигналізації, протипожежного захисту, захисту цивільного населення і так далі. Тобто це все суміжники, які з нами працюють в команді, але вони от працюють не на офісі. Також у нас є дизайнери, які працюють ніби як на фрілансі, тому що вони, наприклад, за кордоном або у Києві знаходяться. Також ми з ними співпрацюємо. І є у нас люди, які займаються ремонтом, але це суто підрядна компанія, з якою ми тільки з ними працюємо і все. Переконалися, що клієнти задоволені і дуже приємно, коли приходиш на Яровицю і зі всіх вікон заходьте до нас, добрий день, як ваші справи, подивіться, як у нас гарно вдома. Я так зрозуміла, що географія роботи студії – це далеко не Волинська область. Лише. Далеко не Волинська область, працюємо по всій Україні, де є клієнти, там і працюємо. Хочеться працювати з такими клієнтами, які дійсно нам довіряють, і головне, щоб вони в нас вірили, тому що ми дуже стараємося для того, щоб в них отримався такий от результат, який максимально відповідає їхнім очікуванням. А може навіть трошечки перевершує їхні очікування. Як стати нашим клієнтом, розкажете після невеличкого відеоролику власне про вашу студію. Отож, як стати вашим клієнтом і, власне, куди звертатись, що робити для цього? Дуже просто. Можна зателефонувати за тим номером, який вказаний на сторінці Інстаграму, на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук, або прийти до нас на офіс. Ми знаходимося за проспектом, на проспекті Перемоги, 15, там, де раніше був Захід Інкомбанк, це, по суті, приміщення над рестораном «Прага». Де переглянути роботи, приклади для себе? Ми намагаємося максимально багато робіт виставляти в Інстаграм. Тобто найбільша кількість наших робіт все-таки зосереджена там. Також завантажуємо на сайт роботи, але все ж таки, так як сайт – це трошечки складніша система, ми туди рідше завантажуємо роботи, а от в Інстаграмі це ніби такий онлайн завантаження тих робіт. Тільки виконуємо, намагаємося завантажити. Ну і плюс, не можемо всі виконані роботи завантажувати, оскільки є клієнти, які не хочуть,
щоб ми їхні роботи афішували. Є такі клієнти, які не зацікавлені в тому, щоб ми їхні картинки показували. І є ще саме оцей візуальний принцип, тобто не всі картинки між собою поєднуються гарно на сторінці Інстаграму. Тому можемо отак от час від часу їх там десь якісь старіші завантажувати і так далі. За скільки часу найкраще звертатися це робити? Я так розумію, що от сьогодні захотів і завтра вже звернувся, так не вийде. Ну, якщо все ж таки хочете звернутися, то ви принаймні спробуйте, а далі можна домовитися про день конкретної зустрічі. І тут інший принцип саме, наскільки швидко потрібно зробити ремонт, потрібно виконати дизайн, оскільки є такі клієнти, яким треба на вчора. Тобто в мене вже робочі на будівництві, давайте бігом щось робити. Або є такі клієнти, які беруть в оренду приміщення, наприклад, тут зараз працюємо з мережею суші на винос. От в них зазвичай так, вони взяли в оренду приміщення вже, і робочі стоять на порозі вже, і треба дизайн на вчора. І ми починаємо ці всі технологічні моменти, там ж дуже багато, знаєте, техніки, дуже багато різних таких кухонних приладів, які треба підключити, знати, як правильно розташувати, мусимо це все працювати з шеф-поваром, який буде там працювати і так далі. Ну це так, да, безсонні ночі наші знову. Так що потрібно все гарно планувати. Так. І наостанок хочеться від вас почути кілька порад, от особисто, тим людям, які, можливо, планують, які вже так на старті ремонту, проєктування власної оселі, власної квартири, дому. От що б ви порадили? Ми би порадили в першу чергу, якщо є така можливість, звернутися все ж таки до дизайнера. Навіть від того, що ви звернетеся до дизайнера, ви отримаєте якусь таку інформацію, можливо, навіть консультативну, яка дійсно вам допоможе. Можливо, просто в плануванні розпланувати простір, можливо, просто підсказки, які є проблеми в тому житловому будинку. Бо дизайнери більшість все-таки працюють з багатьма житловими комплексами і знають, де що можуть бути, які нюанси. Плюс технологічно по процесу може щось підсказати. Це не обов'язково платні послуги. Можливо, це на рівні консультації буде вже надана кваліфікована допомога. Другим етапом є все ж таки дослідження саме якості вже виконаних робіт на об'єкті. І це в першу чергу кривизна стін, якість тих стін, якість нанесеної штукатурки, якщо вона є. Можливо, треба все-таки консультацію стосовно електрики, чи дійсно вона якісно зроблена, чи, можливо, потрібно збільшити якусь там потужність цих кабелів і так далі. Можливо, потрібно влаштувати додаткові електротехнічні прилади, обладнання на початку, тобто, щоб не розбирати потім стіни і так далі. З такого самого цікавого, що є, це все ж таки треба звертати увагу на функціонал. Тобто практичність матеріалів, ну, наприклад, як застосування ламінату на кухні. Ну, тепленько, в ніжки буде добре, комфортно, але ж все ж таки десь розливається вода, десь це тягаються стільчики. Так. Неякісний ламінат і все. І він буде здутий, він буде пошарпаний, він буде поцарапаний. Не треба все ж таки такі рішення приймати. Якщо є можливість, то або використовувати дорожчий ламінат, можливо, вінілову підлогу, і, можливо, все-таки робити клаптики кухні з саме плитки. Дякую вам за те, що роз'яснили. Я впевнена, що наші глядачі, які планують, які на старті обов'язково кілька важливих порад для себе так візьмуть. Дякую, що завітали. Ранок Лайв триває, і після невеличкої паузи я до вас повернусь.